Ось, до речі, покажу вам вже досить зачитану книгу. Книга «Арагон». Ви бачите, вона трошки вже відремонтована нами ж бібліотекарями, але це означає тільки те, що книжка надзвичайно цікава і надзвичайно добре читається нашими дітьми. Оксана Лучинська демонструє нам книгу, яку читачі книгозбірні нині беруть чи не найчастіше. Серед уподобань підлітків – фентезі, детективи, пригоди, перераховує бібліотекарка. До слова, самі відвідувачі книгозбірні можуть сформувати рейтинг улюблених видань, поклавши їх на поличку, що її назвали «кльова книга». На цій поличці «кльова книга» часто стоять книги саме Андрія Кукутюхи. Я вже сказала, сучасного українського автора. І ось, до речі, його остання книжка, яка носить назву «Гімназист і чорна рука». У грудні цьогоріч головна дитяча книгозбірня краю розміняє восьмий десяток. Дитяче відділення 80 років тому створили при Кам'янець-Подільській міській бібліотеці для дорослих. Були часи, коли книгозбірня знаходилася у Хмельницькому у 5 різних приміщеннях. Останнє переселення відбулося 1974 року. Саме у цій будові бібліотека знаходиться зараз. Сьогодні ми дитячу бібліотеку позиціонуємо як центр дитячої культури, тому що тут є нова книга, тут є нова сучасна музика, тут можна розвинути свої творчі здібності, взяти участь у майстер-класах. Ми от відкрили і зону Wi-Fi, і прес-бар, і місце для спілкування з батьками. Наймолодші читачі книгозбірні – це вихованці студії розвитку Мері Поппінс, діти від 1 до 3 років. Але найбільше приходять уже з 2-річними, які можуть розглядати книгу-картинку, книгу-театр, де більше, звичайно, картинок і таких розповідей робить мама чи бібліотекар. На тепер мережу дитячих книгозбірень краю складають 36 бібліотек. Ольга Нісмянова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.